Мені запропонували зустрітися і розповісти, навіщо я приходив на Майдан. Я вирішив сказати про це публічно. Я приходив на Майдан для того, щоб забрати у злодіїв владу над країною. Майдан – це святе. І ми його пролюбили. Давайте по порядку. Для мене Майдан почався 8 грудня 2013 року з прогулянки Хрещатиком. Я показував Київ гостям із російського міста Челябинськ, програмістам, які приїхали до нас на айтішну конференцію. Ми проходили біля скинутого Леніна із челябинцями. Більша їх частина була вражена поваленням Леніна. Вони жваво це обговорювали. Я не помітив у них чи страху, чи осуду. Скоріше, це було здивування. Вони запитували, як це? А я відповідав, а отак, взяли і скинули. Перестали бути гарними піонерами і стали поганими піонерами. І ви так можете. З цього почалася моя участь у народній дипломатії. Були потім розстріли на Майдані, окупація Криму і Донбасу. Як багато інших українців, я намагався переконувати росіян у тому, що русських і русський язик в Україні не притіснюють, не ображають і захищати їх не треба. Я просив навести хоча б один приклад етнічного конфлікту в Україні. І ніхто не міг його навести. Я палко сперечався, витрачав емоції, когось банив, когось ображав, був забанений сам. Я потрапив у якісь розстрільні списки, укропів, мені надсилали їх люди, попереджаючи про те, що ось дивись, твою домашню адресу публікують під заголовком «Укропи, яких потрібно розстріляти». Оця наша народна дипломатія була неефективною і багато в чому навіть шкідливою. Ця народна дипломатія була неефективною, тому що вона мало кого переконала. А навіть якщо і переконала когось, то не тих, хто приймав рішення по Криму чи Донбасу. Ми писали пересічним громадянам РФ, а рішення про окупацію приймала російська держава. Рішення про неспротив цій окупації приймала наша власна держава. А партнери з Заходу були дуже стурбовані, але просили нашу владу не метушитися в Криму. Як повідомив про це недавно Кривавий Пастир у своєму інтерв'ю. 2016 рік. Великобританія. Ми з англійцем Майком хильнули трохи пива, розговорилися, і ось Майкл питає мене, а чому ви в 2014 році не воювали за Крим? Чому віддали його? І я не знаю, що йому відповісти. Наша народна дипломатія була навіть шкідливою. Тому що в той час, коли ми до хрипоти сперечалися з пересічними росіянами, які насправді не впливали на рішення російської влади так само, як ми не впливали на рішення нашої, української влади, за нашими народно-дипломатичними, патріотично-волонтерськими спинами починали ділити країну ті, кого ми привели до влади і вирішили, що тепер усе наше, майданне. За пару років влада злодіїв повернулася у більш витонченій і єзуїтській формі. Зачарувавшись власним, начебто, успіхом, ми отримали 6 років начебто патріотичної, начебто майданної влади. І за ці 6 років не були доведені до посадок ні справа про розстріли на Майдані, ні навіть жалюгідна справа діамантових прокурорів. Не було реформовано суд, той самий, який недавно під річницю Майдану скасував заочний арешт Януковича у справі про розстріл Майдану. Оцих фактів для мене досить, щоб прийти до висновку. Революція Гідності змінила наші серця, але практично не торкнулася нашої держави. Я не розчарований. Я й не був зачарований. В тих же посланнях до росіян в 2014 році я неодноразово писав, що я і не очікую швидкого результату, що процес цей займе років 10-20. Я навчився не очікувати швидких результатів ще з часів помаранчевої революції. Я пам'ятаю, як мене дивувало, що мої знайомі, так само помаранчеві, як я, чомусь Віктора Ющенка одразу зарахували до святих. Ще до його отруєння. Просто так. Мене дивувала ця довірливість, і я не знав, що з цим робити. Я розумів, що довіряти владі за замовчуванням не можна. Все, чого варта влада, це нашого безперервного критичного погляду і слова ще більш критичного. Впавши в довіру до влади, яка прийшла через Євромайдан, ми пролюбили цей Євромайдан так само, як до цього пролюбили Помаранчева, і до того і багато іншого. Можливо, нам треба пролюбити все, щоб почати думати критично, або ж зникнути, як ті, хто так і не навчився думати, у світі, де без цього не виживеш. Але ми не зникнемо.
Україна сильніша і стійкіша за будь-яку владу, що намагається її перетворити чи то на губернію РФ, чи то на штат США, чи то на сателіта Брюсселю. Ми пролюбили наші майдани тому, що сліпо повірили тій владі, яку привели. Тепер ми отримали ту владу, якій не віримо. Тепер ми нарешті дивимося на владу косо. Так, у 2019 році ми нарешті почали робити те, що могли почати в 2004 чи в 2014 році, а саме, обравши владу, дивитися на неї критично, не вірити їй, штовхати її до дії. Коли ми валили Леніних, ми стали поганими для влади. Але потім ми занадто швидко стали знову гарними, такими довірливими, пухнастими зайчиками-побігайчиками, які віддали владу, здобуту кров'ю Майдану, новим хитрим лисам. Тож варто стати поганими у новій якості, відкинувши ілюзії про святість обраних вождів і ділити всі свої досягнення на 10. Як і раніше, я буду очікувати неможливого. Як від влади, так і від себе. І від вас. Слава Україні!